вітання всім глядачам каналу М-Студіо. Говорити ми сьогодні будемо про тих, хто віддає своє життя, здоров'я заради того, аби ми тут жили в мирі і жили в спокої. Говоримо ми сьогодні з гостями нашої програми про те, чим живуть учасники АТО, чим переймаються і чи насправді вони отримали те, що їм було обіцяно неодноразово з високих і не таких високих трибун. Отже, представляю наших гостей: Іван Удут, голова обласної спілки учасників АТО «Карпатська земля». Добрий день. Юрій Кипенач, голова спілки учасників АТО міста Мукачева та Мукачівського району. Добрий день. Дякую за те, що прийняли наше запрошення. Насамперед, розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, для чого створені такі спілки, як ваша, обласна, міська, які інтереси, чиї інтереси вони покликані відстоювати? Ну, перш за все, дякую, що вони запросили. Ось. Сама мета створення спілки виникла ще у 2015 році, тоді спілки створювалися по всіх містах України. Я є засновником Мукачівської спілки, коли демобілізувався після служби в армії. Нам постало питання, як скористатися пільгами, які нам гарантовані державою, тому що не всі учасники бойових дій, наприклад, знали на той момент, що є навіть такий закон, який регулює наші права, що закон України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. І вийшла така ідея об'єднати людей, щоб відстоювати свої права. Тим більше, вже тоді у Мукачеві були наявні проблеми з виділенням земельних ділянок, тому що землю не отримували, але або отримували ізбрані. Тобто обрежався процес реєстрації громадської організації. Відбулись перші збори 1 жовтня 2015 року. Після того спілка наша почала активно діяти. Пане Юрію, ви наразі нещодавно обраний голова спілки учасників АТО Мукачева та району. Що турбує насамперед учасників АТО, учасників операції об'єднаних сил, так, наразі, на даний момент? Ну, зараз більше всього волнують земельні участки, які нам обіцяє міська рада вже на протяжении очень много лет, и до сих пор никак не могут выделить. Те, которые они там выделяют площадки, там очень большие вопросы, так как эта земля есть Министерство обороны, и земля, которую они выдали на первой площадке, там она очень под вопросом, потом проходит нефтепровод, которого очень трудно там строиться и запрещено всеми керівними документами. Ну, власне, давайте тоді вже більш детально поговоримо про це найболючіше питання. Земельна ділянка кожному учаснику антитерористичної операції гарантована державою. Так? Це є одна з ключових умов. Як ми нещодавно бачили, буквально рік тому Мукачівська міська рада прозвітувала про те, що вони найкраще в Закарпатській області виділили, здається, 600 ділянок. Так? Але потім наші журналісти, власне, поцікавилися у учасників АТО і виявили, що це трошки інформація не відповідає дійсності. Розкажіть, що відбувалося насправді і як все відбувалося? Я поясню це просто тому, що я стояв в істоків створення спілки, тобто і трошки краще володіє питанням, ніж Юрій, тому що він ще служив, він демобілізувався вже в 17-му році. Тобто перший масив, де виділили земельну ділянку для 228 учасників бойових дій, ходить по 6 соток людям видали. І була така ситуація, що мерія обіцяла провести людям комунікації. Тобто, чого вони по сьогоднішній день не зробили, там, по суті, земля в людей є. Якщо зараз навіть на той масив виїхати, там ніхто не буде будуватись, тому що там немає можливості. Це а де він знаходиться, цей масив? А це в районі Берівської вулиці біля заводу Flextronics. Він там знаходиться, тобто там просто все травою зароснуто, тому що там ніхто на даний момент не побудується, допоки не буде комунікації. Хотів зауважити, що міська влада обіцяла їх провести, але зараз у спілкуванні з мером отримала відповідь, що тих комунікацій місто проводити не буде. Чому? А яка відповідь? Чому не буде проводити? Ну, пообіцяли ж? Ну, треба пообіцяти, вони багато, що в нас може пообіцяти, знаєте, наша влада. Добре, тоді виходить, що хто має проводити комунікації, дорогу, світло? Люди за свій рахунок, все. Зараз, по суті, тоді виходить ми самі, тобто влада нам у цьому не допоможе. Ми отримали земельні ділянки в полі, а далі робіть, що хочете. Пане Юрію, питання по земельним ділянкам, які виділені на землях Міністерства оборони. Поясніть, будь ласка, детальніше, розкажіть нашим глядачам, як це все відбувалося. Так? Ну, спочатку я не можу сказати, як воно все повністю відбувалося, але я знаю, що це вся територія, яка знаходиться на полігоні воєнської частини А-1556, і вона знаходиться в їхньому балансі. І в даний момент Міністерство оборони не дає землю, і не зможемо поки в даний момент вирішити цей питання, тому що Міністерство оборони не дає відповіді, коли вони зможуть нам передати на баланс міста. І все. Коли ваші побратими зрозуміли, що, ну, м'яко кажучи, їх вели в оману трошечки так? Я думаю, вони зрозуміли, коли ви почали розслідування журналістське. Тобто були такі
думки, що людей обмануть, що то земля не міністерство, але у мерії запевняли, що все нормально, що все йде своїм чередом, зараз погоджується документація і вже на другий місяць чи ще через місяць люди отримують земельну ділянку. Я би хотів ще знати, що зауважити іменно, чи потрібна учасникам бойових дій ділянка у тому масиві, де зліва від землі, де пропонується учасникам бойових дій, знаходиться полігон, де йдуть постійні стрільби. От. Чи хтось там буде взагалі будуватись, тому що ця земля знаходиться на схилах, чи вона доцільна. Тому у нас, коли були загальні збори, то була висунута пропозиція грошової компенсації за земельну ділянку, тому що ми, в принципі, розуміємо, що учасників АТО у нас більше, ніж 1000, і на всіх не вистачить цієї землі. Може, хтось би був такий, хто би хотів продати свою земельну ділянку, щоб міська влада компенсувала грошима. При цьому би прості громадяни, мешканці міста Мукачево могли би отримати землю, якщо вони реально хочуть будуватися. На що ми отримали відмову? Хочу просто зауважити, що це ми не придумали якесь ноу-хау. Такі процедури існують вже у багатьох містах України. Ну, чому в нас відмовились від цього, не знаю. Ну, ще хочу пояснити, що це не обов'язково, щоб всім людям компенсували грошима. Це просто для тих, хто виявить бажання. Хто хоче отримати землю, то він отримує там в порядку черги. Або ще я таки можу зараз дати підказку для населення, що не потрібно просто написати заяву і чекати, коли тобі дадуть. Згідно законодавства України, учасник АТО або простий громадянин, який зацікавлений в отриманні земельної ділянки, може знайти земельну ділянку сам, вільний масив, виконати проєкт і подати його на затвердження в міську раду. Тобто це процедура законом така передбачена. Все. Ось ви кажете про те, що якби була можливість грошової компенсації, але якщо знову ж таки повернутися до питання виділення земель, які належать Міністерству оборони, фактично їх люди не можуть використати, ні отримати за них компенсації, адже це землі не їхні. Ну це виходить просто обманули. Обманули, не так, по суті, обманули. Треба зрозуміти, що сьогодні йде війна, і ніколи Міністерство оборони в умовах війни не віддасть свої території, тому що можуть бути різні вказівки там. Чи якісь навчання, чи якісь будівлі побудувати для подальшого навчання. Ну, зараз це нереально. Я, в принципі, наскільки знаю, Міністерство оборони ніколи не передає землі. Тому що я просто так скажу свого досвіду. Я працював на залізниці. І в районі села Кольчина знаходилась у нас під'їзна відка залізничних колій від Міністерства оборони. І скільки ми разів не просили дати дозвіл на демонтаж тієї колії, тому що йде постійне розкрадання. Розумієте, кожен раз місцеве населення там розкрадали залізо, ніколи міністерство не давало. Там так зараз просто колії взагалі немає, все розікрали, але нам дозвіл так і не дало. Тобто... Чи збираєтеся ви звертатися якось оскаржувати це рішення про виділення земельних ділянок? Що ваша обласна спілка, що Мукачівська міська? Так, звісно, будемо обращатися в Міністерство оборони, в Генеральний штаб України. Сухопутні війська для того, щоб вони надалі можливість. Ну, в даний момент, так як бригада знаходиться в зоні ОС, ми поки не можемо обратитися. Прийде командир, приїде з командиром бригади, з полковником Осапком, ми пообщаємося. Якісь питання ми вирішимо, думаю. У мене є друга на це думка, і багато людей її підтримує. Юрій пропонує просто мирним шляхом. Я би хотів це зараз вирішити шляхом дії, тому що влада нас не чує, влада не розуміє. Влада взагалі думає, що у нас в Мукачеві рух учасників АТО він не розвинений, він мертвий, тому що тому збори і проводились, тому що руха ніякого не було. Ну, власне, про збори, це буде наступне питання, вже аби закрити тему земельних ділянок. Ну, не знаю, чи зручно задавати вам це питання, чи не зручно. Чому так з вами поступили? Скільки учасників АТО є у Мукачеві? І чому так поступили ось із цими 600 ділянок? Ну, які нібито дали, але насправді їх не дали. Ну, із тих 600, 228 реально мають вже люди свідоцтво на право власності. Це у районі заводу Flexronics. А де 436, якщо більше 400, вони тільки отримали дозвіл на розробку проєктної документації. Але Міністерство оборони нам прислало відповідь на наш запит, що ніяких вони дозволів не можуть надати. А дозвіл надала міська рада. На землі, які їм належать. Перевищуючи свої повноваження, так. Але люди не зможуть оформити її в свою власність, тому що вона не знаходиться. Це віддання міської ради. Чому так міська влада поступила з вами, з учасниками АТО?
Це що, вони занадто безпечні? Чи вирішили, що якось то буде? Мені здається, вони просто були некомпетентні. Бо я не знаю, як сказати, чим вони думали, які там спеціалісти працюють, що розробили той масив, кучу грошей витратили на розробку документації технічної зараз, і люди не отримали. Цікаво, хто відповість за ті дії, за марнотратство. Ну, ми обов'язково прослідкуємо, і я думаю, коли приїде і сюди повернеться 128-ма бригада, це обов'язково буде продовження теми і продовження журналістських розслідувань. Ну, власне, повертаючись до зборів учасників, то наскільки відомо, їх проводили два рази, так, у Мукачеві в липні і 4 вересня були проведені. Що послужило приводом для таких масштабних зборів, аби, ну, там багато питань вихлюпнулося, так, які потребували крайнього рішення? Одне з цих питань це і було за мене, тому що їх хлопців кормили обіцянками. Я особисто, де мені мали видати земельну ділянку, я написав особисту відмову, я сказав, що я отримаю після учасників бойових дій, тому щоб не було десь якогось такого, знаєте, що я собі порішав. Тобто я не отримаю ще жодного виду ділянки, хоча голова обласної спілки би мав таку можливість, якби хотів. Ось. Земельне питання не вирішилось, багато людей почало до мене підходити і давати питання, що робить теперішнє керівництво спілки. Ви в тій спілці мене запитували чи ні? Коли ви були головою, тому що коли я заснував цю організацію, то я і був її головою. Потім як створилася обласна спілка, то мене обрали головою обласної спілки, і ми змінили правління в Мукачевській. І після того все, рух учасників АТО «Мукачев» замер, ніякі програми не реалізовувалися такі масові, як хотілося, коли об'єднання створювалося. Землю не виділяють. Юр, нагадаю, які ще були там проблеми? Вопроси були, що збори на проїзд, щоб виділяють нам так, по 144 гривні, виділять, щоб ми обратились в міську раду, обласну раду, щоб це зняли. Проїзд і оставили нам безплатний проїзд. Яке було питання наболіли? Я так розумію, крім земельних, це ще питання проїзду. Якраз хотіла вас питати щодо проїзду в зелених автобусах нових, так званих, так? Тому що картка Мукачівця, квитки, де купити їх, з самого початку це було незрозуміло. Чи мають право пільги, знову ж таки, учасники АТО, які приїжджають в Мукачеву з інших міст, так, які не мають картки Мукачівця, це теж, ну, якби цікаве питання, до речі, як воно вирішується? Зразу, коли автобуси запустилися, задав і там просто запевнено. В принципі, так зараз і є. Ми заходимо, я принципово не користуюсь картою, яку йому кажуть, я показую посвідчення учасників бойових дій. Тому що так пише закон, я показую все. Я не зобов'язаний там якісь карточки. Ну, тикати кудись, щоб це скористатися безплатним проїздом. Законом того не передбачено. Тобто. А щодо питання таке, що, думаю, теж досить цікаве, всіх пільг, які гарантовані на місцевому рівні, наскільки вони дотримані? Чи все ви отримуєте, що маєте отримувати? Ну і до чого я веду? До оздоровлення дітей в тому числі. Пільги на місцевому рівні, ну, пільг на місцевому рівні у Мукачеві майже немає. До пільг місцевого рівня можу віднести це, що, як і в других містах також це робить, що учасники тої пільгової категорії, тобто діти, наприклад, в школах харчуються безкоштовно, в садочки можуть поступити позачергово. Тобто це такі місцеві пільги. Це загальнодержавні в тому числі. Ну, законом України про статус ветеранів це не регламентовано, то я говорю так, що які можна ще віднести до місцевих. З місцевих пільг, то що міська рада видавала учасникам АТО по 500 гривень на розробку проєкту на відведення земельної ділянки. То, що вони заявили, що єдине місто в Україні, яке таке зробило, але не врахували те, що, наприклад, місто Львів, то видають по 100 тисяч гривень кожному учаснику АТО на поліпшення соціально-побудових питань. Тобто десь для ремонту в домі. А, да, до речі, так само в Мукачеві зараз є така місцева пільга, де обіцяли до 10 тисяч, а до 5 тисяч. Видають до 10 тисяч гривень для ремонту, як у Львові 100 тисяч, у Мукачеві до 10 тисяч, ну, по суті, дають тільки до 5, і то не всім. Знаєте, да, це дуже багато вопросів. Мабуть, таких. Ізбраним. А які критерії відбору, кому давати, кому не давати? Ну, це ми не можемо сказати. У них є своє положення, вони регламентують своє положення. Наприклад, якщо учасник бойових дій не працює, ну він просто після війни треба зробити, може, не може абілітуватись у суспільстві, не може знайти роботу. Ну, значить, йому тоді не дадуть. Він рахується як соціально захищеним чи як там. Бували такі, ви не працюєте, значить ви не получаєте.
Це прекрасно. Ну, це я кажу з величезною іронією, тому що ну просто слів немає, чесно кажучи. Я так розумію, що дуже багато цих питань послужили приводом для зборів тоді, так. Адже ну вже колишній голова спілки учасників АТО Мукачева та району, він діючий радник Мукачівського міського голови. Тому ну, у мене виникає таке питання, я думаю, що і у ваших побратимів теж. Невже людина, яка є радником міського голови, не має ніякого впливу, аби вирішити ці питання? Ну, тут вопрос дуже такий двоякий, тому що він заінтересований чоловік, можу так сказати, тому що він все-таки ніяк не знаходиться на зарплаті від міської ради. І він не може, так сказати, требувати чи допомагати повним в обсязі. Просто із-за цього була велика зміна. Тому що він від Андрія Вікторовича отримує зарплату, і він не може йому вступати в суперечки? Да. Це ви хочете сказати? Звичайно, ну, так є. Там, знаєте, десь навіть є закон України про державну службу. Там написано, що ну, держслужбовці, такого рівня, як є, наприклад, був тодішній голова спілки, не може очолювати спілки, не може бути засновником об'єднання, може бути заступником, але не головою. Це вопрос про корупцію зразу. Так. Цим таким питанням могла би навіть вже. Ну, ви знаєте, сьогодні ви вже назвали стільки фактів, що ну, якби як колись раніше прокуратура мала ці функції нагляду, зокрема з повідомленнями, які подаються в засобах масової інформації, то було б дуже багато питань, очевидно. Ну і не можу вас не запитати ще таке. Літо вже минуло, так? У соцмережах дуже бурхливо обговорювали питання оздоровлення дітей. Зокрема, і учасників АТО. Розкажіть, будь ласка, що тут відбувалося в цьому напрямку? Ти, Ваня, ну, перша поїздка була санкціонованою міською радою через молоді спорту. Там теж дуже були великі питання, скільки людей поїхало туди. Поїхало около 30 чоловік. І дуже багато питань навіть приходили жінки. Також на зборах було сказано, що їм був відповідь, туди їдуть тільки блатні. Это было... Хто такі блатні? Ну, перепрошую за жаргон, але ну, це якби я вас процитувала, те, що вам сказали. Цей відповідь був голови спілки АТО, жінок воєнослужащих, учасників бойових дій. И также их мужья до сих пор выполняют в зоне ОС. Это был такой ответ. Потом мы начали разбираться, там много даже и погибших не было там. И много не было 300, которые, как они нам рассказывали, ну, это раненые, дети раненых людей, очень много не поехало туда. Не знаю, то правда или нет, но в основном говорят, что еще был заступник мэра города там вместе со своей внучкой. И вот тут очень много этим вопросами началось, откуда она так появилась, почему поехала именно те люди. Вторая поездка, когда организовывалась с Краматорска, который очень большой резонанс пошел по Украине, тоже были приглашены 128-й бригады, но там только поехало в основном все руководство 128-й бригады. Заступника командира бригады, командира подразделений. И из простых обратно же рядовых, которые больше выполняют боевую задачу, чем, не скажу, что, ну, большую часть они выполняют задачу, чем тот же самый командир подразделения, хотя он за них отвечает. И так как-то получилось, что все высшие эшелон бригады поехали. Мы тоже этим вопросом занимались, ну, голова райадміністрації сказав, який список мені подали, такі люди поїхали. Голова тоді сказав, то не державна програма, то було приватно, тобто ми самі рішаємо. А потім просто, як уже після журналістських розслідувань, все-таки вийшло, що вона державна була програма. Питання нема до того, що діти поїхали чи старших офіцерів, чи, наприклад, генералів просто. Вони питання, чому діти солдатів, сержантів, основи Збройних сил, чому не поїхали. Тобто, я рахую, що щоб престиж військової служби був, держава має виконати соціальні гарантії. Якраз що діти нижчого складу солдатського мали би і скористатися за ними. Було дуже приємно, якби їхні діти поїхали. То завжди знають, так говорять, а до начальства поїде. Це тут зараз так і вийшло при двох поїздках. Дуже багато таких питань, які накопилися протягом тривалого часу, і стали в принципі приводом для того, що поміняли голову спілки АТО. Так. Зараз. Так. Ним обраний пан Юрій. Пан Юрій. Які ви бачите перед собою завдання? Дальше допомагати всім воєнослужащим, як членам сім'ї, спілки, так як для цього чого була придумана вся спілка учасників бойових дій. Помагати, старатися, щоб воно було прозоро, щоб всі люди бачили, що ми робимо. І як-то так, щоб воно було не втихаря, як говориться, як делали предыдущие.
І ще, аби, ну, власне, поставити крапку, можливо, десь над маніпуляціями. Дуже багато зараз говориться про те, що є імовірність, ну, принаймні, Мукачівська міська рада провела сесію, де нібито приєднали села. Ну, але поки що висновків немає, остаточних немає. Чи не буде вам відповідь про те, що люди отримують землі в селах? Буде, тому що радник мера з питання ТО на зборах, він говорив, що передав слово мера, що люди отримають чесних бойових землю, коли прийде об'єднання територіальних громад. Тобто, ну, ми, звичайно, не згодні, щоб десь в селі за межами, може села, ми ще не знаємо, де десь дали там землю, де там ніхто жити не буде, де до міста далеко буде добиратися. Не проти би, звичайно, отримати, навіть якщо забрати той масив, де проблемний, де земля є віддані Міністерства оборони, щоб десь, наприклад, якщо по дорозі до Повшина, там є, в принципі, непогані масиви. Я думаю, воно би було гарною альтернативою. Ну, якщо це мерія захоче розробити таке, якщо вона не порахується з учасниками бойових дій, будемо відстоювати свої права різними питаннями. Поки що листи, а далі вже підуть дії. Тому що треба проаналізувати другі міста, як хлопці добиваються захисту своїх прав, то тільки об'єднавшись і ставлячи конкретні вимоги. І не письмово, а вже в усній формі в дуже грубі. Якими будуть ваші подальші дії, аби підвести підсумки сьогоднішньої розмови? Так, як ви будете добиватися справедливості? Що ви будете робити? Як будете звертати на себе увагу? Адже, ну, поступаючи з тих прикладів, які ви навели, ну, чесно кажучи, не дуже чесно, очевидно. Така тавтологія, але сьогодні ми ще пишемо листи. Завтра ми будемо діяти. Це така просто відповідь. Ми будемо себе захищати другими методами. Якщо мирно в правовому полі не хоче, то ситуація покаже. З чим звернутися до мукачівців, до представників влади на завершення нашого ефіру? Пане Іване. Нехай повернуться попередом до людей, а не друге місце. Пане Юрію. Пусть роблять те, для чого їх вибирали. Всі Мукачеві, Мукачевський район, всі депутати, там же саме голова міської ради, пана Балога Андрія Вікторовича, як він обіцяв, зробити всім. Пусть воно те зробить. Дякую вам. Дякую за те, що прийшли до нас і, власне, через наш ефір озвучили ті всі проблеми, про які, можливо, знаєте лише ви в вузькому колі. Адже я думаю, що багато інформації, яку ви назвали, буде насправді шокуюче для пересічних мукачівців в тому числі. Адже ось, шановні мукачівці, шановні закарпатці, це саме ті люди, завдяки яким ми можемо жити тут, на мирній землі. І, ну, на жаль, маємо те, що маємо. Дякую вам, здоров'я вам, ну і спасибі від усіх закарпатців за те, що ви робите і робили для нас. Нашим глядачам я нагадаю, це була програма «Громадський контроль». Не забувайте, за справедливість варто боротися, адже вона так і є.